Інформаційний день на п'ятому каналі триває. В студії Андрій Бузаров, політолог, і ми аналізуємо політичний тиждень, який сьогодні минає. Сьогодні п'ятниця. Друзі, отакі от у нас все-таки не може бути легкий ефір, бо ми знову торкаємося серйозних тем. Прем'єр-міністр говорить, що продовження мораторію на продаж землі сільськогосподарського призначення є цілком припустимим рішенням в умовах, коли не розроблено законодавство про функціонування ринку землі. У мене от просте питання. Мораторій продовжується вже 15 років. Хто уповноважений розробляти законодавство у такий тривалий термін? Ну, я хочу сказати, що це в мировій практиці безпрецедентний случай, коли в умовах ринкової економіки немає ринку землі. Но у нас все это настолько заполитизировано, и настолько политические силы на этом играют, говорят, что одни надо вводить, другие говорят, не надо вводить. Что я уже, честно говоря, сам запутался. Но нужно реально смотреть на вещи. Реально на сегодняшний день МВФ от нас требует фактически снять мораторий. Но мы прекрасно понимаем, что если мы это сделаем, упадет все практически. Что значит «все упадет»? Все это то, что, на чем держится наша экономика и наша жизнь – это земельные правоотношения, прежде всего сельскохозяйственные, это очень важный момент. То есть у нас нет закона о рынке земли, у нас нет процедуры оценки этой земли, и непонятно, кто потенциально может быть покупателем. Ну, я догадываюсь, это крупные люди с большим капиталом, но в любом случае крестьян или фермеров, как говорят, нельзя оставить без земли. Поэтому мы должны подготовить это. На сегодняшний день общество еще не готово тому, щоб свободно покупати і продавати землі сільськогосподарського значення. Ви впевнено говорите, що суспільство не готове. А якісь соціологічні дані з цього приводу були? Тому що тільки Юлія Тимошенко говорить, що треба референдум з цього приводу проводити, чи продавати землю, чи ні. Але ж має бути об'єктивна думка щодо того, готове суспільство чи не готове. У мене виключно юридичний підхід, як адвоката. Для мене важлива законодавча база. Каждый закон, каждый нормативный права, который будет в будущем регулировать вопросы купли-продажи земли сельскохозяйственного значения, он имеет конкретную функцию, предмет правоотношений и урегулирования общественных отношений. У нас они еще не сложены, закона нет, законодательства нет. Поэтому нельзя вводить то, що не обезпечено юридично. От і все. Це доволі серйозний, на самом деле, аргумент. На вашу думку, як швидко можна написати цей пакет законів, який необхідний для функціонування ринку землі, от в умовах нинішньої якості роботи Верховної Ради і Кабінету міністрів? У нас маса законопроєктів вже була розроблена. За останні років 10 точно, 5 я бачив, які касались можливого урегулювання цього проблемного питання. И это не проблема написать. Проблема, кто возьмет на себя ответственность за имплементацию этих законов и за гарантирование того, что 5-6 человек в Украине не скупят все земельные участки. І стануть таким образом такими ж олігархами, які були в 90-х, коли скупили крупну металургію. Давайте приєднаємо до розмови народного депутата Сергія Висоцького від Народного фронту, зараз на зв'язку з нашою студією. Пане Сергію, доброго дня. Так, доброго дня. Доброго дня. Аналізуємо ми тему можливості, неможливості в найближчий рік-два запуску ринку земель в Україні. От питання від гостя студії. Хто візьме на себе відповідальність за імплементацію майбутніх законів для того, щоб не сталося так, що 5-6 олігархів скуплять цю землю? Ну, чесно кажучи, розумієте, мені передзвонили і сказали, що ми будемо про інше розмовляти. Я не експерт в економічних питань та з ринку землі. Ось, а я дещо іншим займаюся. Але, якщо ми вже про це розмовляємо, щоб не ламати вам ефір, я скажу так, що я не голосував за продовження мораторія, але я розумію, що нормативної бази наразі немає. Чому? Бо це дуже конкретний інтерес. Фактично, тіньовому ринку продажу землі нічого зараз не заважає. І фактично, де-факто, ті латифундисти, а їх небагато в Україні, їх також там десь, ну, два десятки, десяток великих, може там десь 50 до 100 невеликих таких середніх операторів якби державної землі. Розумієте, їх ситуація, коли вони якось щось там ніби орендують, ні за що не відповідають, їх вона влаштовує.
Тобто земля виснажується, земля не по технологіям використовується, вони її усю експлуатують. І вони не несуть за неї відповідальності, бо вона не є у їх власності, не є товар, а якісь перевіряючі, контролюючі органи можна корумпувати. І це зараз так відбувається. В тому, що пане Сергію, я зрозуміла ваше зауваження, що ви не володієте темою щодо функціонування, запуску функціонування ринку землі, але повинна вам сказати, що відповідь блискуча. Дякую, що підключилася до розмови. Давайте ще я вас запитаю про можливість введення візового режиму з Російською Федерацією. Чи не охолола Верховна Рада від понеділка до п'ятниці з цією ідеєю? Верховна Рада, вона була досить прохолодна з самого початку. Там БПП фактично офіційно заявило про те, що вона не буде голосувати. Ну, а розраховувати на голоса там опозиційного блоку, ну так. Це люди, які дуже полюбляють в Москву їздити, там координувати свої діяльність в Україну. Ну, було б странно та дивно, щоб вони там хотіли візового режиму. Але я виступаю за. Я виступаю. Ми вчора, наскільки я розумію, побачивши, що немає 226 голосів у залі, не був внесений, на жаль, цей законопроект. А я вважаю, що повинна була його вносити у зал. І я дуже сподіваюся, що наступного пленарного тижня ми його внесемо. Тому що, ну, хай люди бачать, хто є хто. Хай люди бачать, хто голосує за такі законопроекти, хто не голосує. І в цьому нічого немає поганого. Бо якщо 226 немає і немає політичної волі приймати щось, ну давайте хоча б зіграємо повну публічність. Хай продемонструють та візьмуть на себе мої колеги з інших фракцій, з нашої фракції, відповідальність за те, щоб приймати чи не приймати такий закон. Я вважаю, що візи потрібні. Я вважаю, що це ганебна ситуація, коли ми більше ніж 2 роки воюємо з Росією, і фактично в нас немає надійного пропускного режиму та фільтру щодо людей, які їдуть сюди. Зрозуміло, я зрозуміла вашу позицію. Сергій Висоцький, народний депутат від Народного фронту. Отак от і про ринок землі, і своє ставлення до майбутнього можливого візового режиму з Російською Федерацією. Друзі, перерваємось на рекламу, вона буде зовсім короткою. Дочекайтеся нас. Згущення крові – одна з причин тромбозу, який може спричинити інфаркт або інсульт. Магнікор знижує згущення крові та мінімізує подразливий вплив на шлунок. Магнікор знижує ризик тромбозу, наслідком якого можуть стати інфаркт та інсульт. Санич, чогось новенького хочеться. О! Солоденькі, прямо як горішки. Середнє обсмаження. Це щось дійсно новеньке. Сам Санич. Бабусин рецепт. Середнє обсмаження. Клія допомагає мені перемогти лупу та запобігти її повторній появі. Клія містить Біонутріум-10 – унікальний комплекс вітамінів і мінералів, який усуває лупу, зміцнює шкіру голови та захищає від повторної появи лупи. Клія – чоловічий шампунь номер один в Україні. Стрес, нервове напруження і перевтома шкодять вашому серцю. При перших ознаках дискомфорту і болю в області серця прийміть кардіопрепарат Корвалмент. Терапевтичний ефект наступає швидко. Корвалмент – швидка допомога вашому серцю. Кохання, як танець, темрява, світло, легкі відчуття, ніжні дотики, ледь чутний подих. Але палкий погляд у вічі безцінний. Увімкни кохання. Лізард. Доведено, захворювання ясену 5 разів частіше, ніж карієс, призводить до втрати зубів. І навіть здорові ясна потребують щоденної профілактики, щоб уникнути втрат. Щоб у зубів була міцна основа, здорові ясна. Щодня використовуйте зубну пасту «Лісний бальзам» з хвойним екстрактом. Її формула на відварі трав не тільки захищає зуби від карієсу, але й зміцнює ясна, знижуючи ризик втрати зубів у 3 рази. «Лісний бальзам». Метро. Опт для всіх. Vodafone Red. Підключайте послугу рік без абонплат у нових тарифах. Vodafone Red. Прості тарифи без турбот. Vodafone. Power to you.
Крем довго поглинався, і макіяж знову доводиться робити поспіхом? Спробуй новий крем-основу під макіяж Nivea Makeup Expert 2 в 1. Поглинається за хвилину завдяки легкій текстурі. Екстракт лотоса зволожує шкіру та дбає про неї. Шкіра ніжна та зволожена. І у тебе залишається час на макіяж із засобами Makeup Expert від Nivea. Кохане, ти що, захворів? Знаю, знаю, знаю. Лавомакс. Лавомакс активує універсальний противірусний захист, який ефективно долає віруси грипу та застуди. Так, при грипі Лавомакс. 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 Якщо ніколи хворіти. Шукаю 477. Телефонуйте 477 та обирайте свою персональну пропозицію від «Київстар». З найперших днів майбутнє вашої дитини у ваших руках. Адже саме в цей час закладаються основи її здоров'я. На основі новітніх досліджень грудного молока ми створили Нутрілон Спронутра Плюс. Його унікальна формула містить запатентовані пребіотики, що зміцнюють імунітет для захисту від вірусів і бактерій, комплекс жирних кислот для розвитку мозку та зору і 27 вітамінів з мінералами, що відповідають особливим потребам малюка. Нутрілон Спронутра Плюс. Розумний вибір для майбутнього вашої дитини. При перших ознаках застуди Грипостат С долає симптоми застуди та зміцнює захист організму. Додасть вам сил у боротьбі з застудою. Грипостат С номер один при застуді та грипі в Німеччині. Грипостат – система засобів від застуди та грипу. Alles gut. Стрес, нервове напруження і перевтома шкодять вашому серцю. При перших ознаках дискомфорту і болю в області серця прийміть кардіопрепарат Корвалмент. Терапевтичний ефект наступає швидко. Корвалмент – швидка допомога вашому серцю. Клія допомагає мені перемогти лупу та запобігти її повторній появі. Клія містить Біонутріум-10 – унікальний комплекс вітамінів і мінералів, який усуває лупу, зміцнює шкіру голови та захищає від повторної появи лупи. Клія – чоловічий шампунь номер один в Україні. Алло, ввечері святкуємо? Застуда вже святкує. Знайомі симптоми? Спробуй Флюколт-Н. Чотири компоненти, об'єднані в таблиці Флюколт-Н, спрямовано діють проти жару, болю і нежиттю. Флюколт-Н – чотири сили проти симптомів грипу і застуди. Санич, чогось новенького хочеться. О! Солоденький, прямо як горішки. Середнє обсмаження. Це щось дійсно новеньке. Сам Санич. Бабусин рецепт. Середнє обсмаження. Згущення крові – одна з причин тромбозу, який може спричинити інфаркт або інсульт. Магнікор знижує згущення крові та мінімізує подразливий вплив на шлунок. Магнікор знижує ризик тромбозу, наслідком якого можуть стати інфаркт та інсульт. Ощадбанк змінюється та переходить в онлайн, щоб стати для вас зручнішим. Зустрічайте мобільний додаток Ощад24/7. Контролюйте фінанси, переказуйте кошти, сплачуйте рахунки. Будь-які. Переходьте в онлайн. Гарантовано державою. При перших симптомах грипу та застуди згадайте про знайому з дитинства Зірку. Справжній бальзам Зірка є лікарським засобом. Не хочу хворіти. Увага! Справжній бальзам Зірка з В'єтнаму тільки у червоній упаковці та є лікарським засобом. Інформаційний день на п'ятому каналі продовжує роботу. Друзі, хочу нагадати, що президент сьогодні в другій половині дня, в п'ятницю, поїхав з робочим візитом до Одеської області. Як повідомляється, президент відвідає і перевірить, як відбувається ремонт дороги Одеса-Рені. Також він відвідає одне з винних господарств області. Підписав президент закон, яким скасовується щорічна ліцензія у розмірі 500 000 гривень для українських виробників вина. От я думаю, що це якраз дуже хороший
хороша п'ятнична новина для всіх винолюбів. Ми ж чекаємо прямої трансляції з Одеської області, побачимо, як відбуваються там події, зустріч президента, які заяви будуть зроблені. Тим часом продовжуємо розмову в студії. У нас сьогодні Андрій Бузаров, політолог. Повернемося до питання ринку землі. Наскільки оптимістично треба дивитися на 2017 рік у зв'язку з впорядкуванням всіх необхідних законодавчих актів щодо ринку земель? Чи депутати знову, знаєте, як кажуть, да, дожили до січня, там новорічні свята, там потім лютий місяць ніхто не працює, березень, вже весна почалася, вже, ну, тобто графік може бути такий? Я думаю, что рано или поздно будут приняты все необходимые законопроекты, связанные с развитием рынка земли. В этом заинтересованы очень крупные потенциальные собственники соответствующей земли. В этом заинтересованы внешние партнеры Украины, которые бы тоже хотели бы поживиться на этой теме. Поэтому лобби довольно серьезное. Но крестьяне или фермерские хозяйства также постоянно сигнализируют об этой проблеме. То есть гражданское общество, в принципе, работает. Вот им надо всем договориться, чтобы, в принципе, как сказал Сергей Высоцкий, были латифундисты, ну, их будет, допустим, 100, например, но при этом фермерские хозяйства работали. То есть должен быть баланс, это нормально. От дивіться, я час від часу читаю повідомлення від Ігоря Палиці, який є по бізнесу близьким до Ігоря Коломойського, так, і там категорично проти ринку. Продавати не можна. Я розумію, коли великі олігархи починають цю тему, значить, тут є якась причина неідейна і неідеологічна. Яка? Ну, дві причини. Перша причина, може бути, вони вже немножко відодвинуті від тематики землі, тому не бачать перспективу для себе. А друге – політичний піар. То есть, если реально они бы были во власти, они могли бы это не использовать и не говорить. Так, как у нас некоторые политики в Украине говорят, что нельзя продавать, а сами, если будучи президентом или премьер-министром, может быть, эту тему и лоббировали бы. Вот тут вот игра политиков, и это нормальная ситуация для нас. Чому деякі політики категорично наполягають на тому, що землю продавати не можна? І що це за позиція? Это піар. Это чистый піар политический, поскольку они не могут во многом правильно объяснить, почему это сделать нельзя. Я могу как эксперт и как юрист объяснить, с чем это связано. Законопроекты необходимые, бардак на рынке земли. А они просто говорят, что нельзя, тот, кто предлагает, плохой. Давайте переключимося зараз на Одеську область, подивимося пряму трансляцію звідти, там перебуває глава держави з робочим візитом. В гості фантастичні люди, фантастична родина. Ще день чи два тому ні вони не знали, що ми зустрінемося, ні я не знав, що ми зустрінемося. І сьогодні ми тут за надзвичайно приємним приводом. Південь України, Одеська, Миколаївська, Херсонська область. Тут завжди робили вино. Я народився в родині, можу зараз це публічно сказати, що в нашому місті чи в навколишніх селах, і це не лише південь України, Одещина чи Херсонщина, це і Закарпаття, не було такої родини, такого дому, де господар не робив собі тонну чи два вина. Він його не продавав, бо кожен мав своє, і ніхто не його б не купав, але завжди був радий пригостити гостей, які, так чи ні, в Новоградському районі, гостей, які заходять в гості. Не треба було великої їжі, відрізали трохи бринзи, достали помідорів, огірків, достали хліба, і більш нічого не потрібно. Ніхто не питав дозволів, навпаки, ще з тих часів здавали в райспоживкооперацію, везли його туди, ніхто не знав, куди його везуть, але люди мали власну традицію. Але в кожному селі знали, де в селі найкраще вино. Там, де нічого не підмішують, там, де легка рука в господаря, була ще одна важлива складова. Господиня мала дуже любити господаря. І в цьому будинку мала панувати любов. Бо без любові нічого не буде. Українці роблять вино тисячу років. Більше тисячі років.
Чи святий Володимир, коли обирав релігію, йому запропонували декілька. І від одної він відмовився, бо ця релігія забороняла пити вино. Я думаю, що нам на півдні Одещини це дуже добре зрозуміло. Але потім ми стали робити вина менше. У 85-му році виробили виноградники, і ніхто вже не став їх відмовляти. А потім це все загнали в тінь. От я питаю нашого сьогоднішнього господаря, скільки робили, та так, для себе. Куди дівали, та теж для себе, ще нікуди не дівали. А чому так робилося? А тому що для того, щоб легально продати пляшку вина, скільки тут, пів гектара у вас? З пів гектара виноградників. О, ти вже, ми з тобою вже друзі, да? З пів гектара виноградників треба було заплатити за ліцензію 500 тисяч гривень. За ліцензію, за оптовий продаж. І платити це кожен рік. Скільки ж буде вартість одної тої пляшки на господарство в пів гектара землі? Пів гектара виноградників. А ще потім брати ліцензію на виноробство. І пройти 33 круга ада, зібрати всі підписи для того, щоб мати право робити на власній землі. Нічого більше. Для цього, щоб в цей фантастичний будинок приїжджали гості із Закарпаття, із Києва, зі Львова, з Харкова, з Дніпра, із-за кордону. І подивилися, які фантастичні вина тут виробляються. Це вже інший крок. Бо смак домашнього вина з порушенням технологій всім вам відомий. Це вже вино наступного покоління. І ми всі прийняли дуже важливе рішення. Верховна Рада, уряд, який ініціював, голова обласної адміністрації, президент, який став на чолі, зробили надзвичайно важливу справу. Що українські винороби, незалежно вони в Біляєвці чи в Маяках, в Болграді чи в Ізмаїлі, в Ріні чи в Херсоні, в Миколаєві чи в Ужгороді, чи в Мукачево, чи в Хусті, чи де б не були, українські винороби мали б можливість вирощену важкою сільською працею. Бо мало хто знає, що таке вирощувати виноград. Коли він дає перший врожай, що означає навесні його підв'язувати, обрізати, потім я це все пройшов, потім збирати, і потім забезпечити дуже тонкі технологічні процеси. Для того, щоб потім з'явилося диво. Українське вино сухолиманське, чи мерло, чи Ізабелла, чи Лідія, чи мускат, який тут робиться, чи фантастичний каберне савіньйон, чи каберне франк, який тут росте. Воно має дивний смак. І сьогодні, коли ми скажемо, щоб український виробник відкрито пропагандував своє вино, щоб в українських ресторанах було українське сухе вино, щоб в українських будинках відпочинку, коли будуть приїжджати іноземці, було українське сухе вино. Він каже, ви знаєте, де я його достав? В Біляєвці. Бо тут воно є найкраще, і ви такого ще ніколи в світі не коштували. І це буде правда. І що для цього потрібно? Безумовно, потрібна любов і праця, як я вже сказав. А для цього потрібна рішуча політична воля, для того, щоб ми захищали українського виробника. Не обтяжували його ліцензіями. Зробили дерегуляцію для того, щоб в єдиному вікні він здав свої документи і отримав цю ліцензію. Не переобтяжували його сертифікаціями. Є в нас інститут Таїрова, є там ці сертифікати, давайте там їх будемо робити і все. Захистили його від контрафакту, від порошкового вина, від
непотребу, яку до нас завозять і травлять наших людей. Ми вміємо це робити краще. Захистити від таких інших речей. Бо він українець, він виробник, і він важко працює для того, щоб славити Україну. Друзі мої, я маю для вас приємну новину. Новину для Одещини, Херсонщини, Миколаївщини, Закарпаття і, дуже головне, в майбутньому для українського Криму. Ми зробили перший дуже важливий крок. Кожен рік український виробник не буде більше зобов'язаний платити 500 тисяч за нікому не потрібний папірець. Бо він створює робочі місця, він славить Україну, він створює дивний продукт. І сьогодні, за вашою присутністю, я хотів би підписати закон. Закон, який звільняє від цього тікаря українського виробника. І я маю ще одну пропозицію на обговорення. Чекаю вашої реакції. У нас є дуже велика кількість свят. Але свята винороба і свята українського вина в нас немає. А вони думають, що якщо у нас нема свята винороба, то і виноробів немає. Ну це ж неправильно. Я думаю, що було дуже добре, якщо ми би започаткували свято винороба. Може це підписати, прив'язати до 7 жовтня, до дати підписання указу. Запропонуєте інше, дати підписання закону, запропонуєте інше, прошу дуже. Але я хотів би, щоб у нас було свято молодого вина. Бо більшість київської делегації, які я приїхав, вони не знають, що таке муст. А вже уявити, що його, який його смак. У вас є муст? Можемо про наступного року. Бо це вже трохи пізно. І коли буде це свято, всі будуть знати. В Україні є фантастичне вино. В Україні є фантастичні винороби. Сюди варто приїжджати задля цього. І я попросив, щоб ви сьогодні не просто були запрошені до цієї фантастичної родини, а щоб сюди приїхали і інші винороби з усіх або з більшості районів Одеської області. Можете ви підняти і представити, хоча б з яких районів ви приїхали? Болградський район, фантастично. Овідіополь. Ріні, Арциз, Шабо, ілі Шаба. Білгород-Дністровськ. Найкращий виноград в Одесі росте, на Дерибасівській, щоб ви знали. Ще кого пропустив? Таїрова інститут. Фантастично. А, фантастично. Тарутіна. Я дуже дякую вам. Бо це є обличчя України. Нове обличчя з гарними, смачними, дуже витонченим смаком нашим, українським. Наше вино. І я думаю, що сьогодні справжнє свято і для виноробів, і для українців, які будуть мати можливість його покуштувати. Вітаю вас! Я абсолютно впевнений, коли оця дівчинка, цій фантастичній вишиванці, у нас Біляївки, до речі, щоб ніхто не попутав, це не Закарпаття, не Полтавщина, Сумщина. Вона вже перестала соромитися і вже пишається. І я дуже сподіваюся, що коли вона виросте, то українське вино набуде заслужену славу і в Європі, і в світі. І я даю доручення уряду, щоб він попрацював і зробив все можливе, включаючи із міністром аграрної політики Тарасом Кутовим, керівництвом уряду, із прем'єр-міністром шановним, щоб ми зробили все можливе для того, щоб Україна стала членом Міжнародного інституту виноробства та виноділля, і щоб це членство, і ця печатка, і цей сертифікат разом з сертифікатом Таїрова відкривав нам дорогу на ринки Європи разом з поглибленою та всеохоплюючою зоною вільної торгівлі. Тож, куди б ми не приїхали,
нам мали можливість в найдорожчому ресторані запропонувати: а ви хочете вина з України? Вони найсмачніші. І я мрію про це почути. І сьогодні ми для цього робимо перший крок. Я вас всім вітаю. Спасибі. Пане президенте, я хочу, во-первых, подтвердить, что это была инициатива президента вообще разработать этот закон, когда мы год тому назад говорили, и он все время спрашивал, как у нас дела с этим законом, и всегда держал это на контроле. Я по это говорю потому, что большинство украинских управленцев вообще не знает, есть ли в Украине виноделие. Они удивляются, что значит все-таки корни и бэкграунд. И, во-первых, во-вторых, я хочу вам передать пожелание от винодела Вилкова. Он 3 месяца тому назад сказал, что вам передал, что если вы построите дорогу Вилково и отмените эту лицензию, он вам ставит памятник на этой дороге. Полпути к памятнику наполовину вы уже заработали. А сегодня президент объявил о том, что он будет поддерживать к следующему сезону дорогу на Вилково. Так что мы уже на пути к памятнику и к Вилково. Наверное, то же самое, что и все виноделы. Нет, до микрофона. Да, я очень рад, что все-таки закон подписывается. Все виноделы с нетерпением ждали этого момента. Все счастливы, просто как вот... больше мне сказать нечего. Александр Ировой тоже винодел. Вы знаете, сегодня очень большой день. Прорыв, который делает наш президент для нас, виноделов, я думаю, будет бескрайний. Потому что в каждой капле винограда, в каждой гроне бобки винограда вложена любовь, кровь нас, этой земли. И когда эту кровь будут пить все, они будут понимать, насколько она горька и сладка. Огромное спасибо вам за то, что вы сегодня сделали то, что никто до вас еще не делал. Це її майбутнє. І я хочу всім продемонструвати закон. Це називається «Змінний закон про державне регулювання виробництва та обігу спиртного етилового коньячного плодового алкогольних напитків тютюнових виробів щодо оптової торгівлі алкогольними напоями, виготовленими». Інформаційний день на 5-му каналі продовжується. Друзі, ми подивилися, як президент в прямому ефірі підписав закон, який позбавляє великої ліцензії українських виноробів. От закон на підтримку саме вітчизняних виробників вина. Чесно кажучи, я думаю, що у них сьогодні ввечері буде велике свято. Вино буде литися рікою на честь підписання цього закону, тому що цей бізнес буде активно розвиватися. У нас є кілька хвилин завершити розмову в студії. Пане Андрію, навіть не знаю, як сформулювати питання після побаченого. Підтримка однієї окремої галузі президентом країни. Як до цього ставитися? Я думаю, це нормально. Це та сфера економіки, яка мало відома в Україні. Я маю в виду вина. Многократно був в Одеській області, я багато знаю производителів вина. Дійсно, є проблематика в производстві і в експорті. Для того, чтобы нормально экспортировать за рубеж, нужно 2 вещи сделать. Это либерализировать возможность людям через отмену лицензии и найти рынки соответствующие. У нас есть соглашение об ассоциации, на котором мы можем хотя бы с Европейским Союзом торговать. Поэтому я думаю, что это позитив безусловный. От те, що до цього процесу був долучений Михайло Саакашвілі, Грузія – це країна вина і Одеська область – вже такий регіон виноробства. Оце таке певне політичне тонке лобіювання, коли президент колишній грузинський, нинішній нас, знайшли спільну мову і десь, очевидно, за келихом вина домовилися? Не думаю, не зовсім правильно восприяти. Діло в тому, що так сложилось еще с 90-х годов, что крупные хозяйства некоторые держат в Одесской области, которые производят, или собственники этих хозяйств по виноделию, именно этнические грузины, которые
традиционно очень хорошо разбираются в вине. И они организовали крупные хозяйства в Одесской области. Поэтому политизировать вопрос виноделия не стоит. Наоборот, это хорошо, что украинцев учат именно специалисты из Грузии, как делать правильно вино. Перед тем, как поехать с рабочим визитом до Одесской области, президент сказал несколько слов про Вищу Раду правосуддя. И это была цитата в наших новинах про то, что это действительно одна значна складова частина судової реформи, і що цей орган має бути абсолютно незалежний в нинішній судовій системі, яка будується. От поясніть, будь ласка, цей процес як юрист. 7 днів в реформі ми вже живемо, так? Це буде нескінченний процес чи як? Сейчас должны быть приняты соответствующие нормативно-правовые акты, необходимые для того, чтобы начался процесс уже технически. Финансирование выделено, выбраны судьи. И я думаю, что это очень большой позитив, что будет отдельный орган, который, скажем так, не будет заангажирован, поскольку я не смогу никого обвинить. Ни президента, ни парламент, ни премьер-министра, ни никаких других органов, что вы влияете вот на эту структуру. То есть там квоты. Вот насколько профессионально он будет работать, зависит от того, какие кадры будут подобраны Высший совет правосудия. Вот это очень важный вопрос. Мы за этим должны следить. Я вам дуже дякую, що були сьогодні в нашій студії. Андрій Бузаров, політичний аналітик, був сьогодні коментатором найважливіших подій тижня і сьогоднішнього дня. В цій годині я прощаюся з вами, друзі. Зараз реклама, далі новини. Ну а далі буде ще кілька цікавих розмов. Дочекайтесь.